Атошнику Владиславу Кузнєцову, який лікується у військово-медичному центрі, срібний тризуб у калиновому вінку підніматиме бойовий дух. Хлопцеві та його побратимам прикрасу подарували волонтери. Бандерою мене вже сміло можна називати, як там люблять говорити ці наші брати. Срібний медальйон – копія Золотого ордену Української Галицької армії. В оригіналі його спроєктував у 1918 році скульптор Михайло Бринський, як відзнаку за хоробрість в бою. Орден відновив місцевий ювелір Вадим Конфендрат. Спочатку підвіску зробив для себе, а згодом ще декільком патріотичним друзям. Тепер вирішив подарувати тризуб солдатам, пораненим в боях за незалежність і цілісність України. Бачу в їхніх очах якусь таку печаль, яку передати неможливо. І оце відчуття в мене присутствує, коли хочеться обійняти і сказати дякую. Ці хлопці, мабуть, більше всього заслуговують цей орден. Воякам подарунок сподобався, кажуть, носитимуть медальйон із задоволенням, адже він надзвичайно патріотичний. Знак, який підкреслював те, що людина належить до української армії, незалежної. Так зрозумів. Ну, це теж в своїй мірі теж якби актуально зараз. Не заперечують проти таких патріотичних подарунків і лікарі центру. Говорять, після подібних візитів хворі на поправку йдуть швидше та впевненіше. Інколи така терапія сильніша навіть за ліки. Звісно, у них моментально бойовий дух підіймається. Зразу починаються питання, коли мене випишуть, коли я попаду обратно в зону АТО. Там без нас ребята. Срібну прикрасу волонтери подарували 10 пораненим, кожна разом із кріпленням вагою в 11,5 грамів. Це спосіб подякувати цим людям за те, що вони роблять для кожного з нас. Всі ми маємо нормальне життя, але це все стає можливим заради того, що ці люди знаходяться там, на війні, і хтось з них заплатить здоров'ям, а хтось з них заплатить життям. За неофіційною інформацією, єдиний в Україні золотий оригінал зберігається у приватній колекції. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал «Віта».